з 29 гривень 25 копійок до 36,57 за американський долар. Офіційний курс зріс на 25%. А ще валютні гойдалки на чорному ринку, картковий туризм, заборона обмінниками розміщувати дані про курс валют на зовнішніх носіях. Такі новації маємо на валютному ринку України. Ой. Це жахливо. Я пенсіонерка. Ціни не дуже радують, що вгору. Що зробимо? Маємо поки що те, що маємо. Миру краще всім, поскоріше. А там якось справимося. Да, вплине. На нас всіх вплине. 25% відпустили валюту. І ми бачимо, що курс, який на табло, який НБУ заборонив, не зрозуміло, чому показувати це табло, то звичайно, що вплине, тому що ми всі збідніли. Ну, але це війна, і треба з цим миритися. Курси валют дуже різняться. Так, в Ужгороді банки пропонують долар США купити і продати відповідно за 39,3 і 40,5 гривень. Євро за 39,6 і відповідно 41,2 гривні. А от на чорному ринку купити долар можна за 40 гривень. Продати за 40,8 гривень у середньому. А євро відповідно 40,5 аж до 41,6 гривень. Щоправда, тепер в обмінниках курс з вулиці не побачиш. Після заборони треба питати. Якщо я у вас куплю, дівчинка, 39,50, 40,80. А євро? Під доларом 39,60, 41,20. На що більше попит? І на то, і на то. Беруть і то? Ясно. Дякую. Крім того, банки відпустили свій курс для безготівкових розрахунків у валюті. У Нацбанку пояснюють, така ситуація тимчасова, хоча різниця між офіційним та готівковим курсами гривні все одно буде. Про це каже у коментарі «Економічній правді» заступник голови НБУ Юрій Гелетій. І пояснює головні причини, крім воєнного стану, панічні настрої та картковий туризм. Підтверджуються і закарпатські економісти. Побачили з першого дня від початку військових дій, Національний банк України він намагався утримувати стабільний курс гривні в межах 29 гривень для того, щоб наші експортери та імпортери мали можливість придбавати валюту за встановленою ставкою. Але суспільство воно реагувало по-своєму на ці на такий стабільний курс гривні і з'явилося таке поняття, як фінансовий туризм. Зростання ціни валюти після коригування курсу НБУ – це побічний ефект, каже Іван Заведняк. І поки не стабілізується воєнна ситуація в країні, валютні гойдалки матимуть місце. І, звісно, це негативно відобразиться на ціновій політиці. Наскільки зросла вартість валюти, то вона вже зараз зросла на майже 25%. Тому в цьому еквіваленті приблизно зараз і коливається зростання цін. Це впливає на ціну палива, звичайно, на превеликий жаль, ми бачимо, що в зв'язку з цими коливаннями зростають ціни на товари. Як цьому можна протидіяти? Немаловажливим елементом є те, що у цій сфері досить вагомий вплив мають панічні настрої. Коли населення, бажаючи зберегти там певні свої капітали, вони починають виводити з банківської сфери гривню і намагається придбавати валюту, що не робить штучний попит і, відповідно, ціна на валюту зростає. Очільник департаменту економіки закликав краян відповідальніше до цього віднестися і не піддаватися паніці. А НБУ зі свого боку вживає усіх заходів для стабілізації ситуації. Так, мова про нарощування експорту, що сприятиме надходженню валюти. Найближчим часом очікуємо можливість експортувати продукцію, зокрема зерно, морськими шляхами.